Отже, Євген Іївлєв, військовослужбовець Збройних сил України, долучається зараз до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаємо вас. Бажаю здоров'я, студія, бажаю здоров'я, глядачі, і слава Україні. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, про поведінку ворога напередодні і впродовж цього тижня саме на Бахмутському напрямку. Як він себе веде? Чи дійсно зараз погодні умови не допомагають нашому ворогу? Ми знаходимося трошки правіше, ми тримаємо смугу оборони на Горлівському напрямку. Якщо подивитись по мапі Дівсти, то буде максимально логічно і очевидно, що після тактичних успіхів опозиційних на Авдіївці ворог може скористатися можливістю і направити всі сили, ті, що вони з нашого флангу підтягували на Авдіївку, особово склати техніку на нас. Тому ми вже тижні три перебуваємо в максимальній готовності номер один, але поки без позиційних штурмів. Поки ворог застосовує касетні боєприпаси і артилерію, намагається розбирати наші тили, населені пункти, що знаходяться поза нами, але позиційних штурмів не здійснював. А як щодо авіації? От бачите, ми багато розповідаємо зараз нашим глядачам про сушкопад, але ми розуміємо, що навіть 10-12 збитих літаків – це все одно не має серйозного впливу на ситуацію і обстріли керованими авіаційними бомбами. Можна трошечки детальніше про це? Ви знаєте, ситуація з літаками неоднозначна. Я вам тут наведу приклад. Очевидно, що там збитих 10 літаків не змусять ворога припинити літати. Так, ми розуміємо, що в них тих літаків достатньо. Але, от на прикладі ракет, я вам скажу, на початку війни, 22-й там рік, по мирним містам Мирноград, Селідове, Покровське, Донецька область, ворог застосовував певні ракети. Коли підтягнули ПВО, ворог перестав застосовувати ці ракети не тому, що в них їх стало менше, а тому, що вони перестали бути ефективними, і ПВО почало їх збивати. Та сама ситуація з літаками. Літаки у ворога є і їх достатньо. Але така частота збиття їх біля лінії фронту вже трохи сковує їх, скажімо так, вільності, почуття вільності польоту над саме передовою. Бо, скажу відверто, півроку тому, там зараз я можу вже це казати, знаходячись на позиції, літаки, які запускали КАБи і ФАБи по Авдіївці, вони літали прямо над нашими головами, в нас просто нічим їх було на той час збивати. На сьогодні ситуація трохи змінилась, тому я ж кажу, кількісно, я думаю, ми їх там сильно не обескровили, але трохи вільність маневру тим, що збиваємо їхні сушки, змінили. Вони не залітають так глибоко до нас, саме над лінією фронту, над лінією розмежування. А який вигляд мають штурми? Тобто це комбінація якихось різних варіантів? Чи ось ці способи вже знайомі, невеличкими групками прориваються один за одним, не рахуючи людей взагалі потрошку, просто аби зайти? Ви знаєте, у нас смуга оборони з лютого місяця, ми її тримаємо, і в нас мінімальна дистанція до ворога 150 метрів, максимальна там 600-500 метрів, тобто я ж кажу, в нас позиційних штурмів саме немає, але від побратимів, з тих, що відійшли від Авдіївки, скажу, що ворог там почав трошки тактику цікаву застосовувати. Вони пригають на баги, пригають на максимально легкі пікапи, на мапі визначають для себе якісь укріпи в бік нашого війська, просто летять туди під мінометним обстрілом, під чим би то не було, допоки їх не назбирається на конкретній точці, там 30 до 50 людей, після чого намагаються там здійснювати якісь штурми. Але я вам скажу, допоки вони натягають там 50-30 людей на ці укріплені точки, но їх не втрати, може бути до 50 людей, поки вони ці всі доставки особового складу виконають. Ну, я не знаю, там я не можу назвати цю тактику ефективною, але намагаються. Розумієте, одна справа, коли в нас вибудована лінія оборони, а інша справа, коли наше військо відійшло і намагається закріпитися на якихось позиціях. Тобто ворогу трохи легше двигати. Але я не можу вам сказати, що щось там максимально суттєве, як вони ось, ви повідомляли, фейки там захоплення Іванівки чи ще щось. Намагаються використовувати все, що можуть, але не можна сказати, що успішно. Я просто хочу поточнити стосовно багів для наших глядачів. Тобто це абсолютно не є якась військова техніка, вона не має жодної броні. Тобто так от відкрито просто голими тілами фактично, так, вони заїжджають на територію, яка контролюється нашими захисниками. Так, і є, і в підтвердження моїх слів ви можете побачити вже не одне відео нашої аеророзвідки, яке викладають в телеграм-канали. Дійсно, на багі без захисту і на багі, яка повинна вести там дві людини, їх чіпляється 6-7 людей на максимальній швидкості через поле, вони пролітають там якихось там 700-800 метрів, вигружаються в певній точці. Я ж кажу, хоч за якісь укріплення намагаються хвататися. Якщо якась там будівля, споруда або якийсь бліндаж чи окоп залишився, який там не контролюється нашими військами, намагаються долітати до нього у відкриту повністю, під усім, тобто не шкодуючи взагалі ні особового складу, ні техніку, нічого.
Знаєте, таке враження складається, що наступний етап – це вже буде велосипед, бо вже більш оголеніше, відкритіше, вже, мабуть, неможливо. І підсумок хочу вас запитати, чи помічаєте справді, що ось це, оце біснування перед виборами, воно має якесь відображення на фронті? Чи фактично з початку великого вторгнення нічого не змінилося і якогось такої особливого натиску, пов'язаного із тим, що попереду псевдовибори на Росії, не можна сказати, що помітно саме бійцям? Ви знаєте, я вам скажу відверто, з 22-го року, коли це все розпочалося і було там новим, ще там, якщо ви пригадаєте, там казали, ось вони на Пасху влаштують, чи ще щось. Відверто кажучи, з того часу ніхто не прив'язував ні до яких дат взагалі нічого. Ні до 9 травня, ні до виборів. Зрозуміло, що перед виборами їм потрібна була якась там іміджева перемога маленька, типу захвату Авдосу і так далі. І ви знаєте, що, до речі, Авдіївку для того, щоб змусити наше військо відступити, ворог поклав в Авдіївці, за офіційними даними нашого генштабу, поклали людей більше, ніж жило в мирний час, тобто самі авдіївці. Так, для них це іміджева перемога, це все зрозуміло там під вибори Путіна. Але що сказати про те, що там біснуються вони на всій лінії фронту, чи до якихось свят? Ні. З 22-го року, як вони вторглися в Україну, і по сьогоднішній день все, що вони можуть показувати, вони показують кожного дня. Немає такого, що вони сидять 100 днів там, б'ються не в повну силу, а потім встають в повний ріст і б'ються в повну силу. Такої історії немає. Я вам дякую за зважені і правдиві відповіді. Бажаємо вам міцного здоров'я, стійкості, спокійного і продуктивного дня зичимо. І дякуємо, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Навзаєм, на все добре. Євген Іївлєв, військовослужбовець Збройних сил України, про ситуацію на Сході, зокрема біля Бахмута. Бачите, трошечки про напрямок Горлівки також говорили. Як бачите,